Називін дбає про слизову носа принижиттю. Називін. Чи брехня? По одному учаснику від кожної команди встають на цей подіум і по черзі озвучують правдивий або вигаданий факт про себе. Вислухавши суперника, інший учасник має визначити, це правда чи брехня. Для цього у нього є ось така от табличенька з відповідним словом для підтвердження його історії. Кожен, хто вгадає, приносить своїй команді один бал. Молодець, правила вивчив, жодного разу не збився. На тобі за це хрусь. Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь, перекусь. Ти що, мене хочеш загіпнотизувати, Леся, що ти робиш? Одненько, тільки одненько, то все мені і дівчата. Дякую. Віддавай, віддавай, віддавай. Богда, скажи, будь ласка, кого ти відряджаєш зі своєї команди? Хочу я відправити Шумея. Ховай там. Будь ласка, будь ласка, оплески. Ти теж хочеш Лесю? Я йду, зустрічайте перший фіт Лесі Нікітюк і Шумея. Прямо у нас в студії. Хлопці, дякую за навчання. Я з Олегом йду. Олег нас перший раз знайшов, хто зверху. Ну? Розкажи, Олег, свою брехню. Чи правда, що мій псевдонім Шумей – це від містечка Шумськ Тернопільської області, де я народився? Там-пам-пам. Яка добивка? Шумськ. То був би ти Шумськ. Ну, ми взяли тільки першу цю, перші три букви. Шумей. Взяли тільки перші три букви. Шумскел? Ну, дуже схоже на правду. І, типу, так ця історія звучить, що неможливо сказати, що це брехня. Але, як каже народна мудрість, губами дитини говориться істина. Я скажу, що це брехня. І мені все одно... Ти брешеш ти. Ну, насправді, я не народився ніякому в Тернополі, і навіть не в Тернопільській області, і навіть не в село Шумськ, бо Шумей – це моє прізвище, тому так, це брехня. Але цікава історія. Так, правда чи брехня, що я декілька місяців працювала вихователькою в дитячому навчальному закладі? Я тебе пам'ятаю, так. Олег, правда це чи брехня? Я думаю, що це... Правда, бо така жінка не може мені брехати. Та-да! Що це за... Ну, що за підлабузисто взагалі? Це маніпуляція називається. Ну, ви не відвлікайтеся. Ти вже знаєш, що таке маніпуляція? А от дивись на них. Ну, як від них навчитися? Правда ж? Це правда. Олеже! Ну, як це правда? Я не те, що працювала, я проходила практику. Ну, але ж така історія була. Дякую, дякую. Молодець! Ну все, все, тепер точно буде фіт. Після цього поцілунку не може такого бути, щоб фіта не було. То далі я відряджаю народну артистку України, Приму, Катерину Кухар. Ваші оплески. І я відряджаю себе. Катерину? Я відряджаю себе. Я так... Занервував, що аж табличку забув. Ти мої прийомчики не використовуєш. Одна секунда. Свою брехню носи з собою, сину. Ну, давай вже, давай, йди. Зараз я роздам. Іди, мій хлопчик. Про цю інтонацію мріють мільйони. Я думаю, що починаємо з дами. Правда чи ні, що я вже 20 років не їла смаженої картоплі? Від народження. Ну, дякую тобі, друже. Два роки до народження. Тобто я, балерина, Прима. Але ж це, ну, про що говорить? Лише про балерину, Приму. Я ж не знаю. І про те, що Олія зараз дорога. Так. Я думаю, що це правда. Знаєш чого? Того, що я 20 років їм жарну картоплю. Я думаю, що це брехня.
І бачу по очах, що, скоріше за все, це так і є. А, звичайно! Брехня! Звичайно, хто може відмовити собі у смаженій картоплі? Вгадав? Да! Ну що, власне, факт у мене чимось схожий. Чи правда, що до 18 років я не пробував каву? Правда. Це дійсно правда. Ура! Дійсно, до 18 років я не пробував каву, але я пив какао. Це правда. Тож, один-один. Один-один. Інтрига! Отак от, отак от, отак от. Зростає інтрига. Від нас іде Володимир Жогло. Володимир Жогло, це я! Номер один у списку нашої команди. Голосуй за Жогло! Number one. Жогло, Жогло, Жогло. Зараз, Володь, почекай! Тихо, тихо. Є, є. Давай, Насточка, ти. Давай. Правда чи брехня, що я схудла майже на 60 кілограмів? Не око, а у бров. Це дуже важко повірити. Ну, я ж перепробував всі дієти позавчора. Зірвався вже. Всі. Максимально, скільки я худнув, це було щось чи 15, чи 17 кілограмів. Це максимально. Це все одно досить багато. Якщо я навіть зараз от скажу, що це брехня, і я помилюся в цьому, я все одно буду в захваті і максимально вмотивований чоловік в житті, дякуючи вам, Насточко. Тому я скажу, що це брехня. Ого! Це прямо оплески. Ні, ну це дуже круто. Ні, насправді це правда, так. Я важила майже 130 кілограм. Ого, на 30 кілограм менше, ніж я зараз. Так, і почала худнути потихеньку, і ось. Наскільки схудла? На 60. 57, десь 58. За скільки я рахувала. Часу? Плюс-мінус рік, десь так. Я перепробувала все, просто всі можливі дієти, всі можливі способи, спортзал. Насправді, основне, це те, що треба для себе зрозуміти і усвідомити своє відношення до їжі. Настя, ти молодець. Ти ні, насправді, виглядаєш. Насправді, я в свою чергу скажу, що це дійсно дуже круто. Це, ну, це заслуговує величезних похвал, тому що якось треба себе взяти в руки. Історія така в мене. Мені ніколи в житті не робили масаж. Я подумала про інше. Всі подумали про інше зараз. Чого? Я перед словом масаж спеціально поставив паузу. Можливо, це пов'язано якось зі здоров'ям. Ну, наприклад, якщо там в тебе щось, наприклад, якісь там протрузії в... Що? Протрузії. Нове слово, протрузії. Протрузії. Сьогодні день пізнання. Я думаю, що все-таки це... Кажи, Настя. Настюшка, кажи. Брехня. Брехня, так? Так. Отже... Насправді, мені масаж ніколи в житті не робили. Ніякий. Ні медичний масаж, ні тонізуючий, розслабляючий, ні разу, ніколи в житті. Хоча багато хто мені рекомендував, в тому числі і для того, щоб скинути вагу. Дякую вам! Вам дякуємо за вашу неправильну відповідь. Дуже приємно. І ми продовжуємо проєкт «Зважені». До речі, сливий фінал. А я би пішов. Від нашого батальйону ми відряджаємо. Коло, вона і закриє цей раунд. Я сподіваюся, також принесе команді один бал. Чи вистоїть вона перед шарами Григорія? Зараз подивимось. Навіть не встиг ручечку подати, а мені хто... Ladies first? No. Окей. У мене так сталося, що коли я одружився, одразу через деякий період мені запропонували вести найромантичніше шоу. В нас з дружиною все будується на довірі, але на першому сезоні проєкту «Холостяк» моя дружина приїжджала на всі зйомки, аби підкріпити нашу з нею довіру. Правда це чи брехня? Ви дуже виглядаєте щасливою парою і
та. Мені здається, що це могло б бути можливим. Але мені здається, що в неї не завжди був час на це. Нехай буде брехня. Я настільки люблю свою професію і настільки люблю свою дружину. Перш за все, за те, що вона мені завжди довіряє, як і я їй. Це брехня. Вона не приїжджала! Вона довіряє своєму чоловіку. Так, довіряє. Молодець. Але це було дуже романтично. Угу. Так. Дякую. Рішич. Так. Чи правда те, що я колись одночасно навчалася в 5 школах? Слухай, знаючи твою затятість, я б сказав правда. Я вважаю, що це правда. Зараза! Так, це правда. Це була звичайна школа, англійська школа, балетна школа, музична школа і вокальна школа. Я тобі одразу казав, що ти геніальний. Дякую, рідним. І з цього подіуму я тебе проведу. Ваші облиски кола! А викличте, будь ласка, екзорцистів у студію. Увага! Що? У нас тут така історія. Нічия 3-3. І... Це правда! Я оголошую дивоглядки, на яких кличу пана Жогла, який говорить більше за всіх. Опа! Ага. І пані Катерину, яку я не чув жодного разу, окрім цього конкурсу. Володя, вип'ячи свої оченята. Я вам скажу. Подумай про протрузі. Хлопці, я вам скажу, це дуже складно. Це дуже складно через пан те, що... Пан креатит, варі може, може, я його варі якось іншим шляхом візьму? Так. Закриєш зараз очі, коли дадуть команди, відкриєш. Я не впораюся, я... Впорається, я в тебе вірю. Команда в тебе вірить. Група підтримки в тебе вірить. Володенька. Стоїмо рівненько, не рухаємося. 3, 2, 1. Хто перший кліпне, той програє. Почали. Є! Пам'ятаєте, плакати перед жінками не соромно. Не соромно, ми це визначили це сьогодні. Це мої... Пане суддя, а можна ще з пані Лесою пограю в це? Хоче в дивоглядки пограти. Да молодиці! Браво, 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 красавіла! Боже! Нічого страшного, пане суддя. Отже, увага на екран, побачимо повтор. Опа. Не треба. Опа! Вау! Хорошо! Він не кліпнув. Володимир Жогло промружив очі, але не заплющив їх до кінця. Першою кліпнула Катерина Кухар. Перемога чоловіків! Клас! Блін, а як ти зупинив? Ой, оп! М'язи по віку! Мужики! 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 Я зрозумів для себе, що найбільше в мене розвинені м'язи по вік. А в мене дуже гарно розвинуті м'язи ротової порожнини. Що? Я зараз зачитую нічого. Запитання. Запитання звучить так. Увага, скільки відсотків жінок вважають квіти даремною витратою грошей? Небагато. Вкрай маленький відсоток. 12%.
12. Десь 20, 20. Ні, ні, добре, добре. Диви, якщо ми ставимо... Диви, я тобі так скажу. Кожна жінка бажає отримати квітів. Я вам точно. Якщо ми поставимо 20... Вона може казати, та не треба, краще б кубаси купив. Так не каже жінка, так кажу я. Але, чесно, я серйозно, я погоджуюсь і підтримую повністю, що... Це, ви зрозумієте, це знак уваги. Але коли у нас буде 20, у нас буде градація від 10 до 30. Ні. Давай. 12. Окей, все, погоджуюсь. Ми готові дати відповідь. Ви готові? Давайте. Я хочу, щоб відповів Олег. Олег. Наша команда вважає, що... Ти самовпевнений. Я не можу. Олеже, ти все можеш. Я хочу Олеже, сказати... Давай поможи мені. Це має колись статися, Олеже. Ми вважаємо, що саме 12% жінок вважають, що квіти – це просто непотрібна трата грошей. 12%. Врахували, так, похибку, плюс-мінус 10%. Так, від 2 до 22. За вашою версією, це 2% жінок. Або 22, або 22. Або так, або так. Увага на екран. Да! А я був ближче, а я був ближче. Красавело. Ну ти був ближче, але все одно. Увага! Це просто випадково. Пане суддя. Квіти в студію. Бонус 100 тисячу в студію. Дякуємо. 8 тисяч гривень чоловіків, 9 дівчат. За цей транш у нашу копілочку. Стратегія працює. Це для вас квіти? Вже не те, що нас догнали, а майже перегнали. Мужики! Працює стратегія. Стратегія працює. Працює в бух.